Годину тому у Запоріжжі стартував черговий фестиваль вуличної їжі «Пікнік на Райдузі». Саме там зараз перебуває наша Маріам Аркелян. Маріам, вітаю, тобі слово. Вітаю, Ігоре. Каскад фонтанів Райдуга вкотре перетворився на справжню мекку для гурманів і просто тих, хто хоче гарно і активно відпочити. Фестиваль вуличної їжі у Запоріжжі проводять з 2015-го двічі на рік. І зазвичай організатори пропонують насичену програму. Так само і сьогодні. Для всіх тих, хто хоче різноманітних страв, оригінальних рецептів, вони все тут побачать. 40 закладів пропонують містянам та гостям Запоріжжя поласувати усім цим. І це доводить, що вулична їжа – це аж ніяк не те, до чого багато хто звик. Це не фастфуд, це досить оригінально і креативно. Є також тут на пікніки на Райдузі познайомитися із цікавими людьми, з майстрами своєї справи, з шеф-кухарями, подивитися, як вони працюють. Тут є також і громадські активісти, організації, благодійники. Просто можна прийти родинами, як зазвичай і роблять запоріжці, тому що організатори підготували гарну програму для дітей. Тут є спеціально відведені для цього зони, тут є майстер-класи, вікторини, флешмоби. Нудьгувати дітям точно тут ніхто не дасть. І можна придбати різні хендмейд вироби, це і косметичні якісь товари, і одяг, і аксесуари. А дрібні такі речі, наприклад, як магніти або там листівки, спеціально благодійники підготували, і придбаєш їх, і далі твої кошти підуть на благодійність, у тому числі і на допомогу тваринам. Треба сказати, що тут, мабуть, ви бачите, що працюють наші колеги з телеканалу ТВ5. Просто небо. Тут вони знімають нову програму для другого сезону «Вінегрет-влогу». І кожен охочий може просто прийти і подивитися, як працює кухня. Кухня вже телевізійна. Подивитися, які рецепти попитати. І тому що страву, яку вони готують, точно можна поки ще тепло приготувати для свого родинного, наприклад, пікніка. Ми тут, поки ми продовжуємо тут залишатися, відчуваємо, що атмосфера дуже позитивна, і запрошуємо всіх містян прийти сюди. Розуміємо, що сьогодні ще робочий день, але впевнені, що два дні, оскільки попереду субота і неділя, ще працюватимуть тут всі учасники, тут буде можливість гарно провести час, тож приєднуйтеся скоріше. Студія. Дякую, це була Марія Маракелян, яка спостерігає за стартом традиційного фестивалю вуличної їжі «Пікнік на Райдузі».